Первомайська ТВК розглянула заяви кандидатів у депутати, які перемогли на місцевих виборах і претендують на мандат депутата районної ради. Тож, які політичні сили представлятимуть інтереси громади і що собою являє Первомайський район сьогодні, розкажуть наші кореспонденти. Первомайський район ще з липня оновлений. Він об'єднав громади Кривоозерщини, Врадіївщини, Арбузинщини, Благодатненської, Кам'яномостівської, Мигійської, Синьохобрідської та Первомайської міської. А це майже 150 тисяч жителів, інтереси яких у районній раді представлятимуть 42 депутати, обрані на місцевих виборах 2020. Всього зайшло в нас 42 кандидати від політичних сил, це від опозиційної платформи «За життя» 10 депутатів, від «Слуги народу» 9, від «Батьківщини» 5, від політичної партії «За майбутнє» 4, «Наш край» 7, «Європейська солідарність» теж 7. На першому засіданні члени районної ТВК затверджують кандидатів у депутати, які вже написали заяви. До 26 листопада має бути затверджено повний список депутатів. Наразі 5 кандидатів уже відмовилися від районного мандата і переходять на інший депутатський рівень. Згідно закону, вони не можуть бути депутатами відразу кількох рад. Людмила Ковальчук у місцевому самоврядуванні 30 літ. Знається і розуміється на роботі депутатів. Каже, що працювати в цьому скликанні буде нелегко. Районна рада буде сама по собі важка, тому що на сьогоднішній день із 1 січня не будуть поступати податку на рахунки районної ради. Все це буде йти за рахунок договорів, які будуть заключатися між ОТГ і районною радою. Ці питання досить важливі, їх треба буде вирішувати. Окрім цього, необхідно буде вирішувати непрості питання обрання голови райради та об'єднання фракцій у якусь більшість. Я, наскільки розумію, вже ці розмови десь серед тих, хто прийшов, ідуть про об'єднання, все таке. А як, я ж не знаю, я технічний працівник, скажімо так. А то вже політики місцевого масштабу. Допоки політики ведуть перемовини, члени районної ТВК затверджують депутатів та обирають час для проведення першої сесії. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».